де на той час уже діяв партизанський загін під керівництвом Дюле Усти. З одного літака бійці десантувалися успішно. На жаль, другий літак потерпів катастрофу. Літак розбився, усі загинули. Як бійці, так загинули і члени екіпажу. Наступний день ті, які десантувалися із першого літака, поховали останки померших на місці катастрофи. 9 травня 1948 року було перезаховано останки загиблих у центрі села Чорний Потік, де і встановлено пам'ятник.